Викладачі бувають різні. У кожного студента є улюблений добрий викладач і той, якого сміливо можна назвати поганим. Дивись у нашому відео, у чому їхні відмінності. У манері вдягатися відбивається характер людини. Що ж, викладачі точно знають, як за допомогою стилю наголосити на своїй індивідуальності? Типові добрі викладачі вибирають скромність та простоту. Погані зазвичай люблять щось більш екстравагантне. Деякі деталі я запишу для вас на досці. Так, потрібно перевірити довжину нігтів. Тепер рукавички. Усе добре. Вітаю! Починаємо сьогодні нову тему. Оце нігті. О, ні, мої вуха! Який жахливий звук! Що? Ах так? Допоможіть! Студенти можуть! Студенти знають! Студенти круто реп читають! Йоу, привіт, професорко Браун! Хеллоу! Ну що, влаштуємо батл? Ова! Тоді я буду на підтанцьовуванні! Я не знаю, що це, але це точно не танець. Що ж, навіть хороші викладачі знаються не на всьому. Отже, розпочнемо наш іспит. Ось ваші бланки. О, ні, за що? Можете розпочинати. Супер! Швидше шукаємо відповіді. Хороший викладач завжди радий допомогти своїм студентам. Ласкаво просимо до пекла. Залишаємо усі свої засоби для шахрайства тут. Шпаргалка? Щепак! Я сказала всі! Нам кінець. А це мені. Саме те, що потрібно. Про студентів, яким вдалося списати на тесті у поганого викладача, складають легенди. Але ніхто їх ніколи не бачив. Два. І тут два. Скрізь два. Підписка на окі-токі – тверда п'ятірка. Що це таке? Заберіть телефон! Не можна користуватися телефоном! Пішла? А як тобі таке, Фостер? Що? Хто це зробив? Я цього не витримаю! Привіт, Фостер. Що робиш? Домашні роботи перевіряєш. Для цього маю корисний лайфхак. Береш червону помаду та оцінка готова. Тримай. Дякую. Та годі тобі. У мене й п'ятірка є. Отакої. Оце інша річ. Будь-який хороший викладач знає, що потеревенити по телефону на парі суворо заборонено. Мамо? Зателефоную пізніше. Знову? Професорко Фостер, вам телефонує ваша мама.
Однак відповідати під час заняття заборонено. Поганий викладач не звик підкорятися якимось там правилам та заборонам. Ану, йди, напиши щось. Схоже, ви зайняті своїми справами. Їй абсолютно байдуже. Нудно. Набридло мені тут сидіти. На все добре. Серйозно? Пані Браун, і що нам робити? Бібліотека для хорошого викладача – справжня скарбниця великих творів відомих письменників. Погана викладачка для всього знайде прозаїчне застосування. Пригощайся! Дякую, я краще відмовлюся. Ненавиджу перевіряти роботи. Це нудно, марно та нецікаво. Є ідея. Так, так точно веселіше. Два. Теж два. За що два? У мене ж ідеальна робота. Емілі, що трапилося? Професорка Браун мені два поставила. Не хвилюйся, дівчинко моя. Зараз я тобі допоможу. Дякую, професорко Фостер. Ви найкраща. Пані Фостер, з днем народження! Ми вас любимо! Кожний хороший викладач заслуговує на гарне ставлення своїх студентів і з вдячністю приймає їхні щирі вітання. Дякую, ви у мене такі чудові! Це так зворушливо! Професорко Браун, з днем народження! Дякую, учні! Троянди пахнуть не трояндами. Це шкарпетка? Ну, тримайтеся тепер. Шнурок розв'язався. Ця ганчірка заважає мені пройти. Трясця! О, ні, моя нова спідниця! Ох, мені так шкода. Ха, вийшло. Що тепер робити? Керол, чому ти плачеш? Ого! Нічого, я знаю, що робити. Дивися, ми зараз усе виправимо. Ось так. Ова! Дякую! Добрий день, студенти! Ух, скільки корисної літератури я вам підготувала. Леле! Секундочку. Тут усе лише найнеобхідніше. Ох, щось мені зле. О, водичка. Це якийсь жах. Що вона взагалі тут робить? Що тут відбувається? У нас же література. Ну що ж, Браун, поїхали. Браво, професорко Фостер! А які викладачі зустрічалися тобі? Залишай свої відповіді в коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!